Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Фестивалі починають відновлювати свою роботу. Навіть у війну дорослі та діти мають змогу показати свої таланти. Отож, сьогодні про роботу фестивалів і всеукраїнського та міжнародного рівня будемо говорити з гостями, які вже є у нашій студії. Дуже дякуємо, що ви сьогодні прийшли, що мали таку змогу. І справді зараз дуже складна ситуація в Україні, але все ж фестивалі продовжують свою роботу. Ми сьогодні з вами будемо про це говорити. Тож, пані Олено, розкажіть, будь ласка, що відбувається зараз в Україні і чи можемо ми взагалі дізнатися більше саме про ті проєкти, якими вам доводиться займатися, і чи складно у війну відновити роботу фестивалів? Доброго дня. Фестивальні проєкти продовжуються. Все гарно. Багато фестивальних проєктів стартували у війну. Ну, десь приблизно з жовтня місяця 2002 року фестивалі є. Наш проєкт називається «Нова назва». Чому нова назва? Тому що щось українське хотілося внести в цю назву, назву фестивального проєкту. Тому ми працюємо. Так, це дуже добре, що є проєкти, в яких і дорослі, та діти можуть брати активну участь. Але все ж, мабуть, до України зараз мало хто з іноземців може приїхати. Чи ви, як організаторка, пані Світлано, можете сказати, налагодився цей процес хоча б трошки, чи все ж він ще поки що не дуже на належному рівні? Доброго дня. Ну, діло в тому, що є у нас такі колективи, которые дійсно участвують, но в основном дистанційно, да. Тобто можна то проходити такі дистанційно, да, ці да питання. Так. А ось як це відбувається потім? Адже треба мати кількість членів журі, які повинні би переглянути усі номери. І ми сьогодні, до речі, зможемо подивитися фото. Це справді такі грандіозні фестивалі, які вам вдалося організувати останнім часом, і відео також. І побачили, що справді це масштаб, що дуже багато охочих, бажаючих людей, які хотіли би показати, що вони вміють і до чого вони прийшли. Отож, виходить, що можна, так? Не тільки онлайн, а офлайн вже можна провести такі фестивалі. Так. Проводимо фестивалі офлайн. Ну, повітряна тривога, ми змушені перепрятуватися, спускатись в бомбосховище. Але на настрій фестивалю це ніяк не впливає, ніяк не впливає. Зарубіжні учасники, на жаль, ні. От зараз ми бачимо, до речі, як проходив фестиваль. І от зараз у нас ще й в студії стоїть такий статуеточка з таким чоловічком цікавим. Так? Ось, подивіться, грандіозні були фестивалі. Члени журі відомі в Україні і за кордоном. Так, да. Можна про них трошки розповісти? Перший день фестивалю – це 16 травня був у нас. Повітряна гімнастика – це циркова гімнастика та пулденс. Члени журі у нас Наталя Татаринцева та Євген Кот. Угу. Приїхали відомі так. Приїхали з Києва. Дуже так ми намагалися, щоб вони прийняли участь у фестивалі, і вони відповіли так. Приїхали. А ось справді для Дніпра. Ну, в Києві ми знаємо, що більше якось всього відбувається, так? Але ви ж у Дніпрі робите зараз таку ж саму роботу, як і в столиці. Тобто так. Зараз виходить, що ось ці кордони, вони стираються, вони вже не такі, як були колись. Участь у фестивалі беруть Запоріжжя і Дніпро. На жаль, ніхто, Полтава, Вінниця не їде, страшно, людям страшно. Угу. Ну, ми їх чекаємо, що закінчиться війна і вони долучаться до наших проєктів. А подивіться, як гарно це все виглядає, діти в костюмах. Це все грандіозно. І дуже великі зали ви збираєте. З приводу гостей, ось як взагалі з гостями все відбувається? Чи можна сказати, що гості зараз приїздять і з задоволенням беруть участь у різних заходах, у різних проєктах?
Так, приїздять учасники, приїздять гості, приїздять спонсори, приїздять меценати. Ви бачили такий мужчина в жовтому комбінезоні. Так, так, так. Це із Японії гость. О, це як він меценат. Не побоявся? Як він приїхав? Він в Україні, він допомагає Україні, він допомагає шелтерам. До речі, у нас ми займаємося ще і шелтером. Тобто у нас переселенці проживають. І Світлана навчає діточок переселенців в хореографії. Пані Світлано, а яким видом хореографічного мистецтва ви можете поділитися? Що саме ви їм показуєте? Ну, в общем, більшу частину – це хореографія, також сучасна хореографія. Ми більше танцюємо модерн, джаз, бродвей, от такі от напрямки, і контемпорарі. Це ті напрямки, які зараз більш такі... Дуже відомі, до речі, да. І хочуть люди займатися саме такими напрямками. Це дещо з сучасної хореографії, можливо, ті постановки, вони будуть ще краще виглядати, так? Ну, якщо вже дивитися на повний танець, на те, що вже буде поставлено. Ось перший день – це циркове мистецтво, так? Так. Другий день що було? Це хореографія та вокал. Угу. Ну, журі фестивалю Амадор Лопес, яскравий. Він, да, він не перевершений. Та, не перевершений. Він, зірка. Стільки вражень для літочок наших він подарував. Ну, це було не перевершене. А скажіть, будь ласка, от наступного разу, як будуть продовження таких фестивалів грандіозних? Адже це ж таке свято для усіх. Так. Незважаючи на війну, знаєте, так приємно розуміти, що і у війну, і що б там не було, а продовження є, і все ж так, шкода людей, які не можуть приїхати, які готові, які могли би показати свій талант і своє мистецтво, свої номери. Але ті, хто приїхав, хто змогли, подивіться, як це все гарно вишукано виглядало. Ми не очікували самі, що буде таке враження. Але ось результат нашої праці. Що вам треба було для цього зробити? Організувати стільки людей у війну – це, мабуть, взагалі зараз складно, так, пані Олена? І так, і ні. В жовтні це було складно. А зараз колективи самі приїжджають до нас. Ага, тобто вже всі почали відновлювати свою роботу, так. І тепер трошки вже простіше з цим, трошки легше. Ви, до речі, пригощайтесь, будь ласка, чаєм, і дякую, розкажіть, дякую. Що ж це за чоловічок, оцей в нас стоїть в студії зараз. Наші фестивалі, проєкт називається «Нова назва», але кожен раз у нас новий фестиваль. Угу. У нас є «Space Cats», «Зоряні коти», у нас є «Golden Generation», був фестиваль «St. Nicholas Day», а це топовий фестиваль, який як бренд у нас зараз. Він називає, його назва «Інші». Ось як він називається. Оце якраз зараз ми бачимо ту статуетку, яка є символом цього фестивалю з назвою «Інші». Це кубок, це гран-при. А, це гран-при, гран-при, так. Це спеціально його дають найкращим учасникам. Так, так, так. А хто отримав? Чи були такі колективи, які багато отримали кубків? Ну, тобто з одного виду мистецтва, з іншого. Чи є такі, які можуть споріднювати один вид мистецтва та інший? У нас гран-при на кожну категорію. Ага, тому ясно. Їх 5-6 категорій, ну, много гран-при не може бути. Тому 5-6 категорій у нас вручаються призи. Так, ну, тобто за кожну категорію можна отримати саме ось таку нагороду, таке гран-при, так. Так, фестивалю. І, звичайно ж, тоді зрозуміти, що ти там став переможцем. Так, і справді, коли були такі члени журі, то, мабуть, це кращий ще ваш рівень, то це говорить про те, що все ж відбувався серйозний відбір. Чи є відбір на сам фестиваль? Чи ви відбираєте колективи? Чи ні? Чи їдуть усі? Їдуть усі. Хтось каже, що ми дуже боїмося, тому що підготовка ще не така. Світлана завжди каже, їдьте.
якщо ви зараз спробуйте, спробуйте і поліпшуйте свій рівень. Щоб вони со временем немножечко адаптувалися, так наступного разу все ж на фестивалях треба щоб могли двигатися далі. Це ж стимул. Це стимул рости в своєму мистецтві. Ось так. А чи є проблема з розселенням людей? Адже якщо приїздять з інших міст, то треба ще подбати про проживання, подбати про харчування людей, так? Можливо, щось там з костюмами. Часто буває таке, так? Адже ми ж розуміємо, це все творчий процес. Ну, такий опит в нас є. На жаль, зараз небагато колективів з других міст. Ну, є гуртожитки, куди ми розміщаємо людей. У нас налагоджена система харчування. Тут все здорово. Так, але про роботу з членами журі ви тільки почали говорити. Казали, що от були перемовини з гостями з Києва, які могли судити першу категорію, так, це циркове мистецтво. Угу. З гостями з Києва, які судили другу категорію, так, а третя якою була? Вокал, це наші місцеві були з консерваторії, ми приглашали фахівців. Ну, а також амадор. Він так, же ж у нас і хореограф, і вокаліст. І судив, і вокал, Він же ж вокаліст. З ними складно домовлятися зараз, щоб люди приїздили? Це ж їм треба приїхати на 3 дні. Угу. Не складно. Хто хоче їхати на фестиваль, тот їде. Ось так. Ну що ж, я так сподіваюся, що в майбутньому ще є багато у вас планів. Пані Олено, розкажіть, будь ласка, чи плануєте ви найближчим часом це зробити і який масштаб обрали для себе? Наступного тижня, п'ятниця, субота, в нас черговий фестиваль. Він, назва його «Грані». Буде такий маленький сюрприз. Ми хотіли попрацювати з лазерним шоу. От фестиваль «Грані» ми так в лайт-версії намагаємось. Ой, це просто буде грандіозна подія. І ми сподіваємося, що все вдасться, адже тиждень залишився і такі зараз очікування, і, звичайно ж, хвилювання і у членів журі, і у гостей, і у самих учасників, і організаторів це в першу чергу. Тож вам бажаємо сили, натхнення, все зробити по максимуму, ви це вмієте робити, і сподіваємося, що інші будь-які фестивалі вам будуть даватися дуже легко і грандіозно. Ми всі будемо отримувати задоволення, коли побачимо результат. Дякую вам, дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.